інформаційні ресурси, достатні аналітичні напрацювання, і, зокрема, впроваджується така система, називається раннього виявлення конвертаційно-транзитних груп. Тобто не безпосередньо, звичайно, що на сьогоднішній день злочини в сфері оподаткування не були замасковані, вони безпосередньо на поверхні не лежать, і тому тільки спеціальні знання, спеціальні інформаційні ресурси і поглиблений їх аналіз дає можливість виявити саме, от куди втікаються грошові потоки, куди, де формуються саме ці незаконні податкові кредити, де формуються, накопичуються кошти, які подальше будуть переводяться в легальний сектор економіки, чи конвертуються, чи знімаються готівкою, і видаються, вводяться вже в нелегальний орган, так? Є певні результати від застосування такої системи роботи в нашій області. Ну і ще один такий напрямок, третій, я би сказав, це формування сприятливого бізнес-клімату, шляхом створення однакових умов для всіх форм ведення бізнесу. Зрозуміло, що тіньова економіка завдає і збитків такий легальному сектору, тому що відбирає частину ринку. Так? Це мова йде і про ринок алкоголю, і про ринок, наприклад, надання послуг, де ставляться в нерівні умови однакові підприємства. Саме через те, що хтось певну суму податків не сплачує, чи має можливість, значить, вишувати свої результати, відповідно пропонувати на ринку більш вигідні умови. Це такі три ключові напрямки, на яких ми сьогодні зосередили свої зусилля. І продовжується, звичайно, що робота по тих напрямках, які ми раніше висвітлювали, це і протидія під акцизних незаконномовних під акцизних товарів, протидія незаконним виплатам зарплат в конвертах і діяльності незаконних таких незареєстрованих виробництв чи використання робочої сили без відповідної реєстрації. Звичайно, такі випадки трапляються, ми їх фіксуємо, виявляємо, припиняємо.